щочетверга на Київ-ФМ. Надя Васіна Шоу. Надя Васіна Шоу. Розмови про спорт і фізичну культуру із гостями, які знають смак перемоги і відкриють секрети ефективних тренувань. Спортсмени, тренери, спортивні лікарі, легенди і початківці. Надя Васіна Шоу. Надя Васіна Шоу. Усім привіт, з вами я, Надя Васіна Шоу. Четверг, 12:05. Подяка нашим захисникам за наш сьогоднішній день, за все те, що ми маємо, за наше життя, за нашу роботу. І сьогодні будемо говорити з Олександром Лашиним, найсильнішою людиною України. В тебе друге місце на Арнольд Класік в тому році, так, під час повномасштабної війни. І також ти депутат Маріупольської міської ради. Так і є. Слухай, дуже багато чого. Хочу поговорити про Олімпіаду і нагадати глядачам, хто там може чув, знав, ми зараз всі спортсмени України і вільні спортсмени Білорусі. Особливо боремося за те, щоб відсторонили росіян та Білорусі від Олімпіади. На сьогоднішній день Томас Бах поки не розуміє, чому їх треба відсторонити. Я твою думку почую. Хоча я, в принципі, знаю, що тобі треба зробити з Томасом Бахом. Це дуже Бахом. Можливо. Влюк. Так, ось Томас Бах просто, щоб поки не в курсі. І ось якраз ми в Таліні написали декларацію, яку вже подали, і чекаємо від Томаса Баха якусь ту відповідь, що чому він не хоче їх відстороняти. Так, але у вас на цьому тижні завершилися змагання, мені здається, у вівторок чи у понеділок? Ні. Змагання закінчились у неділю. А, у неділю. Так, да, 14 травня були у нас змагання «Київ незламний». Ці змагання проходили в чотирьох вправах. Це стрільба з луку, це жим лежачи, це віслування на концепті та інвас стронг. В цих змаганнях приймали участь наші військові, наші ветерани. І нам дуже приємно, що тяга к спорту дуже росте серед ветеранів. І у нас на змаганнях було більше 100 ветеранів, які приймали участь. Також приймали участь всі охочі в гріблі та в тяги, штанги. Дуже було так спекотно на нашій локації. Всі така боротьба була. І всі ветерани були задоволені. Ну, а ми теж задоволені в тому, що нам вдається як більше ветеранів залучати до занять спортом, щоб вони там не замикались собі і далі прославляли нашу країну та показували приклад для наших українців, як треба бути якими сильними та відважними. Слухай, ну я ж правильно розумію, а ви як Федерація стронгменів України, там 2 тижні тому якраз був Конюшок у мене в гостях, ви займаєтеся тим, ну вже багато років, що підтримуєте саме ветеранів війни, які втратили кінцівки, так, чи які знаходяться в емоційно максимально складному стані, і через призму тренувань, через призму змагань, інваспорт, змагання, які вилетіли з голови в Британії, які започаткували Invictus Games, да. Дякую. І ви готуєте ветеранів війни, щоб вони приймали участь у подібних змаганнях, як в Україні, так і за кордоном. Ну, таку реабілітацію проводите. Так, так, наша федерація там на чолі з Василем Верстюком, Сергієм Конюшком. Наша команда долучається до підготовки наших ветеранів. І ми зараз дуже дякуємо Київській міській раді, тому що вони нам дуже допомагають і підтримують наших ветеранів і от проводять такі заходи. Ми тренуємо їх, готовимо наших ветеранів, і ветерані можуть себе показати, проявити от на таких ярких змаганнях. В нас ще заплановано 8 липня старт на набережної Оболоні. І якщо я не помиляюсь, що у нас
це також буде для... Так, і ще один старт буде у нас. Тобто ще й буде два старти. От слідуючий 8 липня буде на Оболоні. І далі ми проанонсуємо ще один старт. Так що всі ветерани, всі учасники бойових дій, які хочуть спробувати свої сили, ми всіх чекаємо. І в нас вже в екстрим-парку є локація Федерації стронгменів в екс-парку. І там по вівторкам, по суботах ми проводимо тренування для всіх охочих. Тому... Сайт «Стронгмени України», Google, Instagram, Facebook. Федерація «Стронгмени України», да, страничка. Заходьте, дивіться, дзвоніть, там Лашин візьме трубку, якщо не Лашин, то Конюшок, якщо не Конюшок, то Вірастюк. Хтось точно візьме трубку і скаже, куди вам приходити. Як мінімум, як ти правильно тоді сказав, якщо не пробувати виступати, то хоча б просто прийти подивитися. Підтримати своїх побратимів, так, це дуже важливо. І я ж кажу, що ми навіть не стримались, і в неділю... Вне конкурсу ми заявились, і Василь Вірастюк, я, Сергій Конюшок та Альона Дьоміна наша, в змішаних командах ми сіли на концепти і за 100 секунд нагребли більше 2000 метрів. І ми ще і виграли у других команд. Тобто ви такі підстаркуваті спортсмени, виграли у ветеранів? Ні, це ми змагались не серед ветеранів, а серед всіх охочих. А, зрозуміло. Так, команд. І ми у ветеранів що попробуй виграти. От, до речі, про це питання. Я зараз сиджу, ось якраз така медалька, офігенна. Мені дуже подобається. Ну, по-перше, вона така і важка, і стрічка така красива. І тут хлопець. Фотографія хлопця. Ти можеш розказати про нього? І взагалі про обличчя наших захисників-ветеранів, які приходять на змагання. Ось Київ Незламний. Це хто? Це більше молоді хлопці? Чи це вже навпаки дорослі чоловіки, тому що воюють? І Є різні ветерані, є і молоді, і досвідчені, і на медалі зображення атлета, да, там, ветерана, у якого протез, у якого немає ноги. В нас такі ветерани приймають участь, і я дуже вражений, я ж їхньою запеклою боротьбою, що навіть от там одному з ветеранів стало трішки погано, тому що він виступав в греблі за хвилину. І потім не вспів відновитись і вже виступав на 4 хвилини. І я не представляю, як можна 4 хвилини гребсти. Ну, він красавець і він виграв за всі змагання 4 медалі. Посів от 4 призових місця. А він колишній спортсмен чи ні? Чи він ветеран? Ветеран, я не знаю, колишній він займався він спортом чи ні, але зараз він дасть любому. Змагання. Ми Київ Незламний говорили. Завершуючи цю тему, скажи, два тижні тому, коли Конюшок приходив до мене, ми анонсували ці змагання, і ти говорив, що були складнощі, типу, що людям, ветеранам складно приходити на змагання, приймати той факт, що в них є якісь-то вади, якісь-то складнощі, що було мало зареєстрованих, а по факту вийшло все дуже круто, і дуже багато було учасників і глядачів. Так, дуже багато. З чим це пов'язано? Як? Що сталося? З тим, що все ж таки йде... здорова пропаганда спорту, і ми наша... Ти просто залякав людей, правильно я розумію? Ні, як можна ветерана залякати? Не знаю. Ні, ні в коєму случаї. Ми здорово ведемо пропаганду спорту, і дуже постійно виставляємо наше тренування з ветеранами, і долучаємо все більше і більше ветеранів к нашим змаганням. І були такі моменти, коли там приходили ветерани зі шпиталю, їх привезли, і от вони трішки соромляться, типу, та ми тут в сторонці постоїмо. Так, в сторонці? В центр, ребята, вас повинні бачити всі, і всі вас поважають, і всі
Та ну, пишаємося. Дуже, да, ми пишаємось вами. І от ми навіть залучаємо ветеранів, які от ще проходять лікування, щоб вони дивились ці змагання, щоб вони вболівали, підтримували своїх побратимів і далі теж займалися спортом. Ну, я ось дивлюсь на цього хлопця, і в нього такий протез, ну, я не знаю, там на камері ближче покажемо, чи... А, і ще у нас буде відео, яке нас опублікує з цих змагань на, в Ютубі, тож включайте Ютуб, і ви побачите. В нього протез якийсь то просто як кіберпротез. Oh. Так, значить, як я спробую пояснити зараз, звичайні протези, вони виглядають просто, ну, як такий чехол, не чехол, правильно, з типу ногою. А тут це просто масивна це якась там машина на нозі протез. Тіла. Це спортивний протез. На жаль, в Україні їх ще немає, і хлопцям їх ставлять за кордоном. І держава в цьому допомагає, і всі охочі, хто хоче займатися спортом, то уряд допомагає, і от нашим спортсменам ставлять такі протези для участі в змаганнях. А, тобто є один протез для звичайного життя, отак так. Прийшов, походив там в магазин, а є ось для тренувань, щоб нести ось такі важкі навантаження, бігати і тягати так, вагу, так. Правильно? Так, да, да. Чи так, можуть так. Ветерани бути стронгменами? Ну, можуть, а чому ні? Ну, ви ж там таку вагу тягаєте, там літаки, мрію перетягуєте. Ну, чому? Можуть. В нас є різні вправи, і є і інвастронг. В нас виступали два спортсмени зараз, от без рук, без однієї руки, і от вони виступали, тягнули таку, так називаємо, трек-пул за собою, тачку вагою 150 кілограмів, несли супер-йок на плечах 160 кілограмів. Зачекай, одна людина на да. плечі і 160 без... і 20 метрів. Да, без ноги? Ну, на ні, протезі. Без руки. Це у нас було два атлета без рук. Без однієї руки. Просто фантастика. Да. І плюс третя вправа у них була, це тяга. Тяга платформи, десь на руки приходилось біля там 180 кілограмів. І вони робили таку спеціальну лямку, там одною рукою бралися, другою чіпляли лямку і тягнули таку платформу, тягу ділали. Слухай, ну такі речі, там ти спортсмен, професіонал, який все життя цим займається. Тут хлопці-ветерани, які цим, ну, навряд чи займалися до повномасштабної війни. Ви якось це з лікарями, зі спеціалістами якось проробляєте цей план? Просто я не уявляю, людина без однієї руки. Я повернулася з війни, тут хляп їй на спину 160 кілограм якоїсь історії, і він спокійненько йде, а потім ще медалі виграє. Ні, ну, що це? Це як все це? Тренування, це все підготовка, і люди так, що просто прийшли з вулиці і взяли, понесли, це... Ні, ну зрозуміло, але робиться, тим не менше. Ну, тренування. Тренування, і ветерани хочуть займатися спортом, вони, я ж кажу, вибирають, от на стрільбі з лука у нас було 60 учасників. Люди стріляли, і наші ветерані, і зубами, є спеціальний блочний лук, де зубами відпускаєш ти струну і летить стріла. І я ж говорю, без рук, без ног люди от стріляють з лука дуже влучно. Я ще не здивуюся, якщо вони ще на фронт підуть і будуть відстрілювати кацапи таким чином. Ні, ну серйозно. Ну, я дуже сподіваюся, що нам не придеться відстрілюватися з лука. А нам все ж таки наші партнери допоможуть зі зброєю, і ми загасимо цю русню ні стрілами. Ну, я не про те говорила, ну. Ой, я не можу. І сміх, і гріх. Ні, насправді, просто я пишаюсь такими людьми. Я, мій знайомий зараз повертається за кордону, і також він, ну, воював з початку 2014 року на Херсоні, отримав важке поранення, а зараз також стає на протез. І перше, що він сказав, коли після поранення, та коли я там на війну повертаюсь. І зараз дуже плідно багато працюють, дуже багато тренуються за кордоном. Дуже чекаю повернення в Київ, щоб йти на війну. Я
Я просто в захваті. Наші люди... Незламні. Незламні. А давай зараз від таких незламних людей перейдемо до людей, які ось нещодавно в інтернеті було відео про те опитування, що ви робите для перемоги. І там нарізка така, що, в принципі, багато чоловіків, там і дівчата були, мені здається. Так, да, я бачу, бачу. Казали, а я нічого не роблю, а я займаюся своїм життям. Да, а я лежу просто... на дивані. Да, я просто мовчу, нічого і не заважаю. Дуже соромно за таких людей, і дуже соромно, що в нас є такі українці. І ну, ми не можемо там всі взяти зброю до рук, да, там, та піти захищати нашу державу. В нас є наші воїни, да, там, дуже поважні. І ми кожен на своєму місці повинні підтримувати наших воїнів, наші збройні сили, там, донатити, допомагати в госпіталях. Ну, не можеш ти там навіть донатити, немає в тебе там грошей, да, там, немає в тебе, ну, є вільний час. Прийди до госпіталю. У неділю. Да, допоможи, допоможи. Поухажуй за ветеранами, поухажуй за нашими військовими. Я не знаю, там поїдь на якісь там до якихось волонтерів там на склад, поможи розвантажити там машину. Ну, робіть хоч щось. І ми чим більше українців буде залучатись до підтримки Збройних сил, тим скоріше ми переможемо. Ну, ось шкода, що не всі це розуміють, і деякі можуть мене там сварити і говорити, що я така радикальна, да скільки можна, що, да що ти хизуєшся, що ти там займаєшся армією. Мене просто дивує. Я нещодавно, ось ми повернулися з Таліну, де була конференція, те, що говорила, ми написали декларацію звернення до Томаса Баха, Олімпійського комітету міжнародного, щоб відсторонити росіян та білорусів від Олімпіади. Я їхала в потязі півтора дні туди, півтора дня назад, щоб два дні побути на конференції в Таліні. І пані мені також каже, що я роблю, я не заважаю. Ось. І вона так це каже, а що в мене ж моє життя, а що я буду? А до цього стояло питання так, а коли завершиться війна? І ось, люди, війна не завершиться, допоки ми отак будемо ставитися. І всі, і дуже хочу нагадати, що більша частина наших професійної армії загинула ще, коли 95-ту бригаду розкрашили в 2014-му, ну там, 15-ті роки. І в нас, в принципі, до повномасштабного вторгнення професіональної армії майже вже не було. В нас було її дуже мало. А під час повномасштабки так взагалі залишилось ти да я, да ми з тобою. І багато цього не бачать. І мені здається, не знаю, як ти думаєш, ось ця фраза, яку наша влада зробила максимально популярною, віримо в ЗСУ. Це вже ж дуже важливо вірити в ЗСУ. Чи треба допомагати ЗСУ? Не тільки вірити. Віримо ми всі, але треба ж допомагати ЗСУ. Ну, це все рівно, що сказати, я вірю в Бога, і сидіти і чекати, коли там на тебе потяг їде. А я вірю в Бога. І зараз так. Чути станеться. Так і є. Що робити? Ти депутат Маріупольської міської адміністрації. Ради, да. Ради, вибач. Значить, ми вже з тобою на початку повномасштабки говорили. Ти виїхав через декілька днів після того, як повномасштабка почалася. Мер міста ваш говорив про те, що ну, типу, намагався заспокоювати, що все нормально. Так. Наскільки ми розуміємо, що він виїжджав чи виїхав вже до повномасштабки? Ну, ми вже розуміємо в тому, що я десь казав вже в своїх там постах, да, там на Фейсбуці, тому що 18 лютого я летів по бізнес-встречі в Київ і зустрів його в літаку. Він мені казав, що він вже Вадим Бойченко ночує в Запоріжжі. Я туди не придав значення цим словам. Після того, що почалось, я вже придав. І зараз от ми бачили інтерв'ю нашого захисника Михайла Вершиніна. Це начальник патрульної поліції Донецької області. І він був в полоні в Азовсталі. І він в своєму... Я вибачаюсь. І він в своєму інтерв'ю казав про те, що 22 лютого вивозились речі мера та заступників, вони вже покидали місто і на ніч виїжджали, і на наступний день приїжджали до Маріуполя, і 25-го він виїхав і вже не повертався. Ну, саме сумне в тому, що він вещав, поки це була можливість,
по телевізору в марафонах, сидів в підвалі в такому прапор на стіні і успокаював наших мешканців Маріуполя, що все під контролем, все буде хорошо, ви там сидіть, нікуди не їдьте з міста. І люди йому вірили, тому що в нього була дійсно дуже велика підтримка до повномасштабного вторгнення. І люди вірили, і це все привело к роковій такої от ошибки, що в Маріуполі загинуло більше 100 тисяч мешканців. Місцевого населення, так. Да. А він в ці дні знаходився в Запоріжжі і віщав людям, заспокоював людей, що все буде гарно. А зараз він і його команда просто пілі бюджет. І от останнє, що нас дуже обурило, депутатів, то, що от за 49 мільйонів гривень в Дніпрі був зроблений ремонт гуртожитку на 33 кімнати. За 49 мільйонів. Ми посчитали, це 40 тисяч доларів на одну кімнату. За ці гроші можна купити було в Дніпрі гарні квартири. А якщо не в Дніпрі, то десь там на окраїнах Дніпра, да, там десь то можна було взагалі купити там 50-60 квартир і взяти їх там на оформити либо на місто наше і давати нашим мешканцям жити, либо просто передати їх мешканцям. Но на покупки квартир ти відкатів не получиш, а на стройки можна. Тому от така місцева влада в Маріуполі, яка зараз от так от робить. Дуже багато прикладів було і в прошлому році, там закупки, де на продуктових наборах завишено на 6 мільйонів, де покупались там ті спортивні площадки для центрів «Я Маріуполь». Ну, така несуразиця, яка, ну, ми ці питання подимали і ці тендери відміняли. Но ми бачимо і далі, що губернатор, голова військової адміністрації Павло Кириленко нічого не робить і не вводить військову адміністрацію, не подає подання на нашого президента Володимира Олександровича на те, щоб прийняти військову адміністрацію і дає меру та його заступникам далі. Тобто мер, як головний зараз, керує на військову адміністрацію? Так, керує одноосібно. Він керує одноосібно, тому що більше, ніж за рік, нашої повномасштабної війни не було жодної сесії. Він просто ігнорить депутатів, вони ігнорять всі наші запити. І я вже подавав ці дані до правоохоронних органів і в НАБУ, і в ДБР. І було возбуджено впровадження Національної поліції про те, що творить місцева влада. Но лоси нині там. Навпроти мене Олександр Лашин, найсильніша людина України, друге місце Арнольд Класік та депутат міської Маріупольської ради. Слухай, до новин ми говорили про те, що відбувається в Маріуполі. Ти, як діючий спортсмен, я просто пишаюсь, молодець, на початку, після повномасштабного вторгнення, ти з Конюшком, Вірастюком і іншими своїми друзями, з Кириленко, ви їздили на фронт. Довозили гуманітарку на фронт, не просто на фронт, а прямо в важкі такі місця. І паралельно ти ще поїхав на Арнольд Класік, виступив, зайняв друге місце і продовжив займатися своєю там волонтерською діяльністю і депутатською, про що ми говорили. І ось я хочу повернутися. Ну, по-перше, молодець, що ти спортсмен, займаєшся депутатською діяльністю, реально займаєшся, тому що як зараз на війні ось мер Бойченка Маріуполя. Зрозуміло, що під час війни всім дуже складно, всіх може поїхати криша, і купа помилок ми всі робимо, і недбало один до одного ставимося. Це все зрозуміло, все це є, але тим не менш, ось такі приклади, за 49 мільйонів гривень побудувати, зробити ремонт в гуртожитку на 44 квартири, на 44 33. На 33 кімнати. Навіть не квартирки такі, кімнати. Просто кімнати. Кімнати, так. От. І знімати офіси за... Так, да, знімають офіс в Дніпрі за бюджетні кошти, за кошти наших військових, які платять в бюджет міста Маріуполя, знімають собі офіс в центрі Дніпра за 180 тисяч гривень на місяць.
Я просто не уявляю, що там можна знімати в Дніпрі. Ладно, ще в Києві за 180, я б щоб якось це уявила. І то я не уявляю, що там мер міста, де ти прямо на Хрещатику знімаєш його, чи там, що? Таке дуже історична будівля, відреконструйована, і такою, якщо я не помиляюсь, два поверхи такого здання, і я в ньому не був, але є фото, є все, тобто всі докази того, що... Ну, це дуже ганебно, коли міська влада не хоче допомагати мешканцям, тому що більш 200 тисяч мешканців міста розкидане по всьому світу і десь знімають жилье. Да, там є така організація, як «Я Маріуполь», вона там допомагає за донорські кошти нашим мешканцям, але теж бюджетні кошти тратяться на ці там продуктові набори. І влада просто живе, кайфує і закупає собі там машини, щоб їх возили. І там топливо там на мільйон гривень, от були тендери, закупила собі там колеса, щоб мер же у нас їздить тільки на крузаках. І два крузака, от там на 180. Охорона, да, охорона майже на 2,6 мільйони. Як це зараз? Я просто все вже не пам'ятаю, тому що така каша просто, ну, це дно. Дно повне. Мені просто не розуміло, а чому, ось ви кажете, ви зверталися в ДБР, ви зверталися, подавали позови до військової адміністрації, правильно так, я розумію? Так, да, і Павло Кириленко, да, тиша, він нам відписки дають, буквально там Кулеба вчора нашій депутатці Екатерині дав теж відповідь о тому, що ми всі чекаємо від голови військової адміністрації Донецької області, коли він зробить подання. Раз він не робить, значить не на часі. Що значить не на часі? Боже, який жах. Ми тут по копійках збираємо все на... А ці люди... І це теж дуже сумно, що нашим маріупольським спортсменам, які там теж живуть в різних куточках нашої країни, ми збираємо там 20 тисяч, 30 тисяч гривень на те, щоб спортсмен міг виїхати на закордонні змагання. А наша міська влада тратить на себе, я ж кажу, там покришки на 180 тисяч, топлива на мільйон, офіси по 200 тисяч в місяць, плюс там собі зарплатні подимають, там премії виписують до 500%. Тобто, ну, роблять все, що хочуть. І мер одноосібно керує бюджетом. Дуже дивно, що під час повномасштабного вторгнення мер може одноосібно керувати. Мер окупованого міста. Окупованого міста. Він має перший бути. Ну, наприклад, я не хочу там сказати, що ти такий Бог молодець і ти мій другий, тому я тут зараз компліменти роблю, але от абстрагуватися, що ми знайомі і те, що ось відбувається, просто подивитися на ситуацію. Ти чемпіон, в тебе ти заробив за все життя купу медалей, нагород, в тебе, ну, рейтинг, м'яко кажучи, непоганий, як у спортсмена. У тебе сім'я, у тебе був будинок, у тебе були автомобілі, бізнес, в тебе були бізнес, в тебе були гроші, які не які, а вони були, які ти заробляв на спортивній кар'єрі. Так. На сьогоднішній день, якщо не помиляюсь, в тебе, в принципі, нема нічого. Так, в мене все залишилось в Маріуполі, і окупована влада міста там навіть передавала мені привіт, що це за твою там гражданську позицію, там мой будинок розбомбили і так далі. Все, да, залишилось в місті, і, ну, слава Богу, що ми всі живі і здорові, ну, а гроші що? Гроші заробимо, коли пройде війна, зараз ми всі повинні допомагати нашим захисникам. От ми плануємо на наступній неділі їхати на Бахмутський напрямок з нашими друзями, теж волонтерами. Нашим хлопцям дуже потрібні генератори, і ми будемо везти там машину з генераторами там і різну там допомогу і медичну нашим захисникам. Ми продовжимо їздити на позиції до наших хлопців, підтримувати їх морально, підтримувати їх необхідними речами. Також ми там, у нас є з Сергієм Кириленко там організація на Троєщині «Антей Плюс», де там два рази в неділю
нашим там ВПО, людям з інвалідністю надаються допомога, і продуктові набори, і дуже багато різних корисних речей. Тобто ми продовжуємося як можемо, і з-за кордону привозимо гуманітарку, і по Україні здесь нам допомагають. То... Вантей, ваша організація, ну, «Сильні українці», твоя організація, да, благодійна. Благодійна організація, ми об'єднались, і от є у нас приміщення у Сергія, і щоб не орендувати, як мер орендує за 180, у нас не, ні, 180 тисяч гривень в місяць. І Сергій тому Кириленко ми, віддав своє це приміщення. Віддав своє приміщення, і там ми об'єднались однодумцями і допомагаємо людям. Так, ми на телеканалі «Київ» якраз знімали тогоріч про ваш, якраз мій день народження, ти мене там підкидав під стелю. І ось ви допомагаєте. Хто як може до вас звернутися за допомогою? Є сторінки і в Інстаграмі, є сторінки і в Фейсбуці, «Антей Плюс», і мешканці ВПО, які прописані в цьому районі, вони звертаються, получають талончик на дату, щоб не було там скоплення людей, як було то в прошлому році, коли ми це починали, у нас була очередь під офісом там до 500 чоловік. Тобто, ну, да, там не це небезпечно, місця, але, і да, плюс, і... Да, і кожному там дається время, в який день прийти йому і отримати там набор різні речі, які теж у нас все міняється, там щось там за кордону привезли, щось там поділились наші там друзі. От ми там на прошлої неділі їздили до Дніпра, грузились, щоб допомагати. Ну, от. Може, Бойченко допоможете? Ну, чесно, я цього чоловіка не хочу знати, навіть більше. І були у них там спроби зі мною там зустрітись, там щось мені, да, там предложити, щоб я там закрив свою пельку трохи. Я сказав, що я з вами більше не хочу навіть спілкуватись. Мені дуже соромно за те, що міська рада робить. І тут я бачу стільки коментів соціальних мережі, що, ну, люди просто в шоці з того, що відбувається. І я не можу, як депутат, мене вибирала громада, я не можу мовчати, і там мені теж не дуже приємно ці речі виставляти, але я їх виставляю, щоб наша громада знала, що відбувається. І наша влада знала, що відбувається, і наші правоохоронні органи. Я дуже надіюсь на те, що вони все ж таки розкроють очі і почнуть займатися всім цим безладом, який твориться в Маріупольській міській раді. І якраз знову я хочу повернутися до Олімпіади. Нагадаю, ми зараз з фондом вільних білорусів, вільних спортсменів Білорусі зробили декларацію, звернення до Томаса Баха, президента Олімпійського міжнародного олімпійського комітету, з приводу того, що росіяни та білоруси не мають права виступати. І там ще таке питання стоїть, чи є білоруські спортсмени, які у 20-му році збіжали ще з Білорусі. Вони сказали, що ми не підтримуємо війну, ми не обирали Лукашенка. Ми хочемо виступати за свою країну, але за вільну країну, і не бути під лукашенківським тягарем чи там ще чимось. І ось такі вільні спортсмени, які не підтримали війну, вони не мають права виступати. Не під білим прапором, не під сірим, не під яким. А ці спортсмени, які підтримали Росію, російську владу та білоруську владу терористичну, вони зараз можуть виступати на Олімпіаді. А ми, Україна, зараз бойкотуємо Олімпіаду. Що ти думаєш з приводу взагалі всього цього трешу? Ну, я повністю підтримую нашого міністра спорту, тому що він запропонував, щоб наші спортсмени бойкотували ці Олімпійські ігри, тому що хочуть допустити росіян та білорусів. І я дуже вірю в те, що нас підтримує багато наших друзів, і поляки, і естонці, і литовці, дуже багато наших партнерів, і спортсмени з інших країн теж не будуть приймати участь і теж будуть бойкотувати Олімпійські ігри, поки не буде обрані команди Росії та Білорусі. І
там було там дуже багато там кіпішу, да, вокруг цього, там наші деякі там спортсмени писали о том, що це неправильно, чому ми не повинні виступати, чому ми повинні там типу втрачати там гроші якісь там, да, ми там можемо виграти там призи і так далі. Друзі, подивіться всі на наших військових, подивіться, в яких вони в умовах, що вони роблять для того, щоб захищати нашу країну, і це все не коштує ніяких грошей. І ніяких медалей, і ми повинні своїм прикладом об'єднатися і забойкотувати ці Олімпійські ігри. І нас підтримують, я думаю, що все ж таки нам вдасться Баха переубедити і обрати ці команди. Мені взагалі дивно, Томас Бах має бути, ми маємо всі, в принципі, всім світом присоромити його за те, що він робить. Йому просто, ну, я не знаю, має бути соромно. Скільки тобі людині потрібно грошей, скільки ти готов бачити мертвих людей. Ну, просто я не знаю, може так не можна говорити ведучій там, і людині, що мені просто хочеться, щоб він, його вбили б родину, а потім би хтось прийшов і сказав, ось вбивця, примирися зі вбивцею і піди далі з ним працювати. Ну, що він нам пропонує? Він нам це пропонує. Так, да. Ну, як то кажуть... Ну, як і Папа Римський. Да. Ну, поки, типа, наша хата з краю, типа, ми не бачимо війни, і, типа, все хорошо. Ну, в нього нема загинувших таких, як у вас, в стронгменів. Так, у нас, от, да, у нас в федерації, от, у суботу був, ми проводили ще чемпіонат України зі стронгмену, перший чемпіонат з початку повномасштабного вторгнення, і ми його присвятили нашим, в честь наших спортсменів, захисників, які загинули в цій клятій війні. Це Павелів, це Мальцев Олексій Закарпаття, це з Сумщини наш спортсмен Дмитрів. Ці всі наші хлопці, які були дуже гарними спортсменами і дуже любили нашу країну, Україну, і з перших днів пішли боронити, захищати нашу країну. І вони от загинули, Павелів загинув на Миколаївщині, а Дмитрів і Мальцев загинули на Донбасі. Тому ми от провели ці змагання, щоб всі наші спортсмени та всі вболівальники стронгмену знали, що у нас є такі герої, і ми їх ніколи не забудемо, і ми дуже пишаємось нашими спортсменами. Ми вклоняємося перед вами, дякуємо, і треба продовжити боротися за країну і на світових змаганнях. Два слова про Арнольд Класік. Коли він буде і що, яка участь ваша там? Так, восени, в жовтні ми вдруге будемо, наша федерація, проводити Арнольд Класік Європа зі стронгмену. Це буде, в прошлому році це була Севілья, а в цьому році це буде Мадрид. І в прошлому році дуже гарні результати були, дуже все чудово пройшло. І в нас вже, якщо в прошлому році було близько 60 учасників, то в цьому році вже на даний час зареєстровано порядка 120 учасників, і ми думаємо, що до жовтня місяця буде десь 200, а може і більше, спортсменів, які приймуть участь на наших змаганнях. Ви як організатори, правильно? Україна, так, Українська федерація, да, стронгменів України, як, да, організатори? На нашій федерації нам, українцям, довіряють у всьому світі, тому що ми дуже гарно організовуємо змагання, ми дуже хорошо підходимо зі всіх сторін, тому що ми самі спортсмени, самі все це проходили, знаємо, як це робити, і в нас дуже гарна підтримка у всьому світі. І що би. І наостанок. Коли завершиться, чи коли розпочинається ваш
ваше змагання між Віростюком та Лашиним. Що ви там, мужики, робите? Скажіть мені, будь ласка. Так. За кого мені вболівати? Бо мені стрьомно. Тут дві такі вагові штуки. Да. На цих вихідних ми заключили парі з Василем Веростюком до 1 вересня, хто більше скине ваги в процентному соотношенні, тому що у Василя 158 кілограмів, у мене 175 було звешування на нашому. І ми виставили такий в Фейсбуці пост і заключили таке парі, що той, хто програє, тот лузер пойде помічником депутата. Тобто ти програв, ти помічник Віростюка, Віцюрак, Віростюк програв, він твій помічник. Він становиться, да, помічником до депутата Маріупольської міської ради. Я, вибач, але я за те, щоб Віростюк програв, щоб він став твоїм помічником, і ви пішли розбиратися з ганебною владою, яка є в Маріуполі. 100%. З Василем ми точно зможемо здвинути це. Так що працюю. Да. Худний. І ще вчора він теж мене набрав і каже, от ми змагалися в веслуванні, да? І говорить, дуже мене зацепило, говорить, це давай ми додамо кожного першого числа місяця, ми робимо контрольне зважування і робимо змагання між собою за хвилину, хто лучше програбе. Тому що на цих змаганнях він мені один метр програв. Хоче реванш. Я говорю, окей, тому що нам це допоможе схуднути, збросити. І він каже, давай ще додамо, ну, всі зрителі знають, що Василь вже багато років в нього зачіска лисий, він повністю. І він каже, якщо я ще програю, то я стану волосатим помічником, буду відрощувати волоси. На голові. На голові, так. Да. Да. А якщо ти програєш, то ти відрощуєш бороду та вуси. Я ніколи не носив ні бороди, ні вусів. Я говорю, окей, окей. Ну, я чекаю тебе бородатого, Васю волосатого у мене в студії. З вами був проект «Наді Васіна Шоу». Займайтеся армією, займайтеся, допомагайте всім, як ви можете і чим не можете. Почуємося на наступному тижні. Щочетверга на Київ-ФМ. «Надя Васіна Шоу». «Надя Васіна Шоу». Розмови про спорт і фізичну культуру із гостями, які знають смак перемоги і відкриють секрети ефективних тренувань. Спортсмени, тренери, спортивні лікарі, легенди і початківці. Надя Васіна Шоу. Надя Васіна Шоу.